Водій Віталій везе з Дніпра вугілля до Одеси. На момент зйомок вже 2 години стояв біля в'їзду до Миколаєва. Його вантажівку не пускали в місто. Незвісно, нічого ніхто нікому не каже. Просто стоїмо і все. А коли пустять, не знаю. А це Сергій. Їде до Одеси, там має забрати вантаж. Також 2 години стоїть біля в'їзду до Миколаєва. Чому не пускають до міста порожній транспорт, не розуміє. Габарити які? То наш який? Нічого не ясно. Ось автобус їде, він 14 тонн, як і ця вантажівка порожня. Чому не пускають? Заборонили в'їзд вагового транспорту до міста по трасі М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Частина цієї траси пересікається з трасою Н-24 Благовіщенське-Вознесенськ-Миколаїв. Тому тут рух транспорту регулюють патрульні, говорить речник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Душко. Вантажівки паркують біля узбіччя або направляють до відстійника. Знаків, що обмежують рух автомобілів, поки не виставляли, додає Віталій Душко. Обмежуються в русі великовантажні транспортні засоби з 6 ранку до 23 години вечора. Це рішення вчора вступило в силу, сьогодні патрульні вже почали діяти за цими обмеженнями. Плюс працює тепловий режим, теж заборона в'їзду великовантажних транспортних засобів. Тому так, на в'їздах в місто зараз коло узбіччя стоять фури. За заборону в'їзду вантажівок до Миколаєва по трасі М-14 у телефонному режимі проголосували члени виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Вона діє від 28 червня, розповідає Катерина Стоколяс, членкиня виконавчого комітету. На період ремонту дороги в межах Миколаєва з 6 до 20.00 заборонити в'їзд вантажівкам. Поліція приймала рішення, наскільки мені відомо, ще тиждень тому, з 8 по 23.00. Але там у зв'язку з температурним режимом. Це не перший рік таке. І кожен рік приймається таке рішення про заборону, ну там більше по температурному режиму, про заборону вантажівок, так, в день, для того, щоб вони не псували асфальт. І коли ми бачимо такі, от, такі ситуації, такі колапси, то ну, як моя особиста думка, я підтримую заборону в'їзду вантажівок. Деякі водії, що опинилися в заторі біля в'їзду до Миколаєва, незважаючи на заборону, продовжували рух. Обмеження мають підкріплюватися відповідними дорожніми знаками або має бути регульований рух, говорить телефоном Дмитро Слободянюк, юрист. Взагалі повинен бути знак, так, бути встановлений знак, що, наприклад, чи є обмеження проїзду, чи необхідно здійснювати об'їзд цієї частини. Якщо знаку не було, то дійсно можна казати, що водій проїжджав, не порушуючи правил дорожнього руху. Якщо регулювальник наказує зупинитись, водій не зупиняється, це порушення правил дорожнього руху, а саме невиконання жестів регулювальника. За це передбачена відповідальність у розмірі 510 гривень штрафу. Такий режим обмеженого руху буде, доки температура повітря сягатиме 28 і вище градусів Цельсія. Рішення виконкому дійсне до кінця ремонтних робіт на трасі М-14. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.